Кінець епохи Андрія Садового. Більшість львів'ян хочуть нового мера. Про це свідчать результати останніх соціологічних досліджень. Чому шанси Андрія Садового вкотре зайняти крісло мера мізерні? Та що насправді ховається за туристично-фестивальною обгорткою Львова? Про підсумки третьої каденції Андрія Садового – далі у сюжеті. Безліч провалів та мало досягнень. Саме так напередодні другого туру виборів міського голови Львівської громади мешканці міста оцінюють результати роботи чинного мера Андрія Садового. Нарікають на транспортний колапс, сміттєву кризу, хаотичну забудову міста та відсутність необхідних об'єктів соціальної інфраструктури. Дуже багато обіцянок, які не виконано. Наприклад? Наприклад, сміттєпереробний завод. Це основне, що не зроблено. Мені зараз не подобаються ті забудови і дуже вирубують дерева. Місто перетворюється просто на якісь самі будинки. Зовсім зелені мало. Мене то не влаштовує. Менше було таке будівництво, як це зараз. Воно якесь таке невпорядковане, я би сказала. Тому що все-таки треба центр міста, щоб був старовинний. Там же хай на по краях собі будують. Негативну роботу чинного мера оцінюють і депутати. Кажуть, лобіюючи власні інтереси, Андрій Садовий фактично загнав Львів у боргову яму, а в гонитві за політичними балами забув про міську господарку. Насправді, як можна сьогодні повірити людині, яка за 14 років у Львові не збудувала жодного басейну, зараз каже, що вона за 4 роки збудує 10 басейнів. Тому, якщо подивитися глобально на цю п'ятирічну нашу каденцію, то, звичайно, що повна монополія влади була саме в Андрія Садового, і насправді він нею не скористався на розвиток міста, а виключно тільки в партійних інтересах. Політичні експерти переконані, цього разу Андрію Садовому вже не вдасться обдурити львів'ян черговими порожніми обіцянками. Адже за образом нібито мера позитивних змін ховається низка гучних корупційних скандалів, дерибан земель та розкрадання комунального майна. Тут такий файний чоловік, у нього п'ятеро дітей, і він на хресній ході несе найбільший хрест. Для мене це слабенька аргументація, чому далі продовжує повинен залишатися, коли місто закруковане, коли в місті не розроблений там генеральний план, а то, що розроблено, не дотримується, коли вулиця перед зимою розривається і залишається, бо забрали гроші на її ремонт. Далі голосувати за Садового, це просто якось не поважати власне місто. Нагадаємо, вибори міського голови Львівської ОТГ відбудуться цієї неділі. За результатами свіжих соціологічних досліджень, кандидат на цю посаду від Європейської солідарності Олег Синютка перемагає чинного мера. Юлія Малєєва, Юрій Руденко, Час новин, 5 канал, Львів.